третьем периоде увеличивать свой разрыв в счете, но не получилось. Сейчас мы видим очень опасный момент. Артем Гниденко бросал, и сейчас не сладко вратарю Антону Сизову. И вот гол! Да, и набагато швидше, ніж у першому поєдинку проти іспанців відкривають рахунок українські хокеїсти. Нагадаю вам, що у першому матчі Андрій Міхнов зробив це на 13-й хвилині. Ну, а зараз ще і 2 хвилини зіграно у поєдинку. Микола Вадиїн закидає. Дебютант. Андрій Міхнов забрасує цю шайбу. Да, Міхнов стояв на пятачке, Ладыгин набрасывал шайбу. Вот, и Андрей Михнов поставил шайбу, клюшку, и шайба влетает в верхнюю девятку вратаря сборной Эстонии.